Накипіло вранці. Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». З вами працює Наталка Маринчак. Нагадаю, що ви чуєте нас у Харкові на частоті 92,2, у Балаклії 90,5, Близнюки 107,5, Вовчанськ 102 FM. Ну що, друзі, що я вам не сказала, що сьогодні день сардини, наприклад. От така в мене є інформація. А ще переді мною є календар, в якому є, значить, такі дні: день птахів, день захисту пінгвінів, день гримучої змії, день печива для собак, Міжнародний день білого ведмедя, день шанування ламантинів. І оце це вказано в одному календарі. Що це за календар, зараз будемо розказувати разом з Іваном Бідою, керівником відділу прямої реклами «Фонтексі». Це в нас партнерський етер. От. І доброго ранку. Доброго Іване, ранку. Слухайте, ну, шикарна ідея. Значить, в мене в руках календар, який розробили в «Фонтексі», і там, ну, просто шикарна реалізація того, що там замість звичайних свят вказані, і не знаю, як ви їх підбирали, рандомно чи спеціально вишукували ці дні, чи справді вони існують? Так, ці свята, вони справді існують. Ага. Календар реальний, з реальними святами, але ці всі свята присвячені тваринам. Ну, і, направду, класно, що коли відкриваєш, значить, сторінку з місяцем, то спочатку не звертаєш на це увагу, ти думаєш, там, а, ну, свята, ну, там, або там вихідні позначені, як завжди, нічого такого, а потім, оп, придивився, а там у тебе день відповідей на котячі питання, наприклад, чи ще щось. От, що, звісно, невимовно радує. Так, ну, Іване, ну, давайте розкажемо, як прийшла в голову така ідея робити календар з тваринами, чому з тваринами, як таксі взагалі вирішило так. Бо тут і єноти, і всякі інші ще тваринки, зараз ми про них поговоримо. Історія така цікава, бо ну, з тваринами взагалі он таксі дружить вже дуже давно, у нас дуже багато проєктів пов'язаних, це тематика, вона прийшла само собою, так би мовити. Але все почалось з того, що ми почали обговорювати календар австралійських пожарних. Ага, ага. Ну, це такий... Да. Ну, всі, я думаю, що всі знають, радіослухачі, це там, де напівоголені, прекрасні, дуже красиві чоловіки, пожежники, вони, значить, просто рекламують та, які вони круті, і наскільки круте те, чим вони займаються. Так, і що ви хотіли водіїв, значить. І ми такі в жарт почали обговорювати, що от є класно, да, така, і ми такі, у нас є класні водії, да, такі красиві, да, які можуть зацікавити. Ну, ми там дійшли, що це зараз не має сенсу робити, це трошки не на часі, але ідея календаря нам сподобалася. І там Марія запропонувала, давайте з тваринами, давайте подивимось, які є свята, які є тварини. У наших клієнтів дуже багато різних прекрасних тварин. І ми такі, а давайте спробуємо, давайте цю тему розкручувати. У нас в команді є класні дизайнери, які все це перетворили в цей шикарний календар, де є зображення тварин наших клієнтів. Ще, окрім цього, ми такі, а давайте не просто візьмемо картинки з інтернету будь-яких тваринок, да, там купимо на стоках і тому подібне. Давайте у наших клієнтів запитаємо, проведемо конкурс і хай нам прийшлють картинки. Ну, фотографії своїх улюбленців. У всіх є фотографії, наверное, у всіх ці терабайти телефонів. У кожного власника, значить, я вам тут розкажу, як сама власниця. У кожного власника кота, двох котів чи трьох котів, у кожного власника собачки, у кожного власника там, та будь-кого, навіть якщо у вас є ваш прекрасний удавчик, або, може, шиншилка чи кролик, терабайти, реально терабайти фотографії з вашим улюбленцем. Дуже дивні. Да, і ми такі, ці фотографії треба зібрати, запросити наших клієнтів. І да, ми оголосили, дуже багато було фотографій, ми своїх відправляли. І тут така одразу ремарочка, якщо хтось з наших клієнтів буде слухати, хто приймав участь і там не переміг, хочу вам такий факт оголосити, що не перемогла навіть моя собака. Да. Були дуже жорсткі умови. Ну, там, ну, як, обирали тих, хто там підходить. Дуже багато було критеріїв, насправді, бо там і фотографії,
фотографії могли там вписуватися в дизайн, да, календарю. Але навіть там мій пес і моя дружина мені до сих пір цього не може простити. Да, що ти працюєш в антаксі, керівник, і собаки немає в календарі. І це така вже... Ну, це ж ідея зробити самим собі календарик невеличкий зі своєю собакою. От, але направду так, тут використані дуже цікаві фотографії. Як на мене, вони ще, крім того, що це абсолютно різні там собачки, котики, шиншили, кожна сторінка присвячена якомусь одному виду улюбленців. На одній сторінці, наприклад, тільки собаки. І ось ці собаки, вони ще й різні емоції проявляють. Тобто там видно, що і дурку, і якесь замилування, і нібито посміхаються, і релаксують. І якщо брати там, наприклад, інша сторінка, де є тільки гризуни, от, і там є навіть такий гризунчик-відьма з мітлою. А ще в цьому календарі є своя мета, да, така невеличка. Ну, це повеселити, показати свята, але на кожній сторінці є якісь правила, такі рекомендації, як непогано було б там поводити або замовляти там таксі, і що треба робити, що краще не робити, і з точки зору клієнтів, з точки зору водіїв, і такий є ще такі. Подмета в цього всього, щоб донести ти через такий цікавий спосіб. Тут ще жартівливий такий спосіб. Дивіться, зараз я вам зацитую. Там, значить, пам'ятка для рептилій, які подорожують вон таксі. Не задавати філософських питань. Або пункт бути ввічливим, або пункт не пригощати водія. Уж не знаю, чим рептилії можуть пригостити водія, але тим не менше, тут такий пункт так є. От, або пам'ятка для папужок, які подорожують вон таксі, і там, наприклад, не кажи, що решти не треба, нехай хазяїн вирішує. От. Ну, жартівливі такі моменти, але тим не менше, це якось іще і корелюється з правилами перевозки тварин, правда? Так, у нас можна їздити з тваринами, у нас є така додаткова опція. Ви можете, якщо у вас є свій улюбленець, да, пухнастий, ви з ним кудись їдете, ви можете додати цю доп. Опцію, але дуже рекомендуємо в коментарях вказати розмір або породу свого, своєї тваринки і взяти з собою щось підкласти під сидіння, якщо ви його не на руках везете, да, а от саме на сидіння, щоб водію було, ну, не треба було перебирати автівку після цього. Ну так, з цими речами слід бути обережними. Я сама, як власниця не однієї домашньої тварини, знаю, скільки шерсті, направду, вони залишають. Навіть ті, хто не лізуть, нам здається, що шерсть з них не сиплеться, але тим не менше, коли ти везеш їх, вони нервують, вони стресують, вони дійсно скидають трішки більше шорстки, ніж зазвичай. От, я, наприклад, коли готувалась до ІТАРу, знайшла навіть такі відомості, що один з любителів тварин, значить, по-моєму, це в Британії, коротше кажучи, людина заснувала транспортну службу таксі-дог через те, що водії відмовлялися перевозити його з тваринкою. От, і, власне, вигадав таку ж окрему спеціальну службу, яка тепер успішно працює. От, ну, наскільки я розумію, що он таксі все-таки лояльніше до тварин, ніж таксисти були в Британії до тваринок. Все ж таки перевозкою тварин ви займаєтеся, але є певні правила. Так, і ці правила потрібні, тому що не всі водії, наприклад, згодні перевозити, да, там за свою автівку хвилюються. Є не дуже рідкі випадки, коли у водія є алергія на шорстку, на котів, на собак. Mm-hmm. І це нормально попереджати, щоб водій був готовий, що буде тварина, да, бо навіть якщо вибирати цю опцію, да, перевозка тварини, будь ласка, вказуйте в коментарях, бо були кейси, коли вказували перевозка тварини, водій приїжджає, а там два лабая, наприклад, або козлик. Теж такі були випадки, тому що, да, це
написано «Перезка тварини», не вказано, що домашня тварина, і це, можливо, там десь наш такий прокольчик, да, що треба вказати, що домашні тварини, а хотіли... От можна це привезти? В топ-опціях вказати, кого саме я перевожу? На сьогоднішній чи, день чи це... немає. А там же є у вас коментари, що можна там писати. Да, та, що, та, зверніть увагу, я там везу з собою таксу, або зверніть увагу, я везу з собою алабая, да, і це якби не сильно маленька тварина. Я, до речі, ще теж шукала смішні такі випадки і знайшла, що в Одесі жінка замовляла таксі для перевезення п'яних чоловіка і сина, скориставшись опцією перевезення тварин. А це десь новина була? Так. Бо, якщо я не помиляю, я не буду стверджувати, але я це бачив в нашому чаті водіїв. Можливо, вони новину обговорювали, не так, так, виключаю. Так. Але, ну, скоріше за все, новини обговорювали. Да. Ну, і вона ще в доп-опціях якраз вказала, що, будь ласка, візьміть підстилку. Попросила водія взяти підстилку. От, ну, це смішна ніби така так, історія, але, тим не менше, вона якраз наглядно ілюструє, що якщо ми перевозимо тварину, то треба про це проартикулювати і сказати, що вам необхідно. Можливо, є водії, які лояльні там до перевезення великих собак. У них з собою є там спеціальна підстилка, тому що є ж оці спеціальні підстилки, які кріпляться саме в машині. От, або, можливо, сіточка в них є, або ну, ще якась допопція. Це може бути універсал, якщо велика тварина. Водіїв дуже часто ті, хто беруть такі замовлення, у них, наприклад, є свій портативний пилисос, щоб можна було потім одразу прибрати, і не було ніяких слідів тварини, да, для наступних клієнтів. Це теж дуже важливо, і тому дуже багато водіїв відмовляються, що треба їхати, там, наприклад, на мойку з пилососу, щоб це все прибрати. Про дог таксі згадали, і про... про наш кейс в Дніпрі, коли у нас був пес Бенні, він їздив з водієм, це теж такий, на ньому навіть було брендування, лапка, і написано «Dog Car». І, о, клас. Да, можна було його замовити, це теж, ну, не прям так напряму, але так, наше відношення до тварин, що ми навіть водію дозволили, але запитали у клієнтів спочатку їздити з твариною, і тому питання того, що клієнтам їздити з твариною, воно для нас таке, не важке, да? У нас усіх є тварини, ми розуміємо, що це важливо, що це потрібно, і водіїв теж дуже багато, хто, ну, у кого є тваринки, вони навіть будуть задоволенням брати ваше замовлення, там приїдуть, якщо ви там дозволите, навіть почухають його, да, там, і є навіть фотки водіїв, де він кудись їде, а в нього на пасажирському кролик сидить, наприклад, він такий, ну, в мене пасажир. Йому подобається, і йому фан якийсь від цього, і, власне, власник тварини теж задоволений. Волений. Слухайте, давайте ще розкажемо про цю історію з собачкою з Дніпра, яка їздила зі своїм господарем-таксистом. Там же там цікава історія, це харків'яни, по-моєму, було, ні? Якщо я не помиляюсь, так, але мене поправлять, ну, хто там виправлять мої колеги. Я пам'ятаю, що це був водій-переселенець, він переїхав в Дніпро, його собака Бенні дуже лякала, була налякана вибухами, і дома сама боялася залишатися. Щоб її не залишати. Да, водій, у нього був універсал, це автівка, де дуже великий багажник, і там був пес Бенні. І ми дізналися, клієнти написали в коментарях, водій їздить з собакою. І він до цього дуже багато поїздок зробив, і ніхто не жалівся. Оцінок у нього поганих не було. Ми з ним зв'язалися, поговорили. І, ну, це таке рішення, що, ну, з одного боку, не можна та собакою їздити на замовлення. Да? Це правила посторонні в автівці, то і не всім подобається собака. Але ми запитали в Фейсбуці, в Інстаграмі, у клієнтів, чи ви б були задоволені, там вам сподобалось, якщо б вам приїхала така автівка. Люди дуже масово, там були сотні коментарів, почали казати, що так, нам би сподобалось. Були, звичайно, і коментарі, що це небезпечно, що це, ну, там може бути алергія у людини. Ми це теж все почули, врахували. І
коли такий був захист, така підтримка, ми Ведія забрендували, ми Бені придбали жилеточку таку брендовану на таксі. Вінтаж був співробітником. Зробили сіточку, ну там не ми робили, ми просто водію кошти виділили, він поставив сіточку, щоб він не міг до салону добратися. І, звичайно, ми все зробили, щоб клієнт, який замовляє, він бачив, що це водій з тварин, і він міг відмовитися заздалегідь, він до нього не приїхав. Слухайте, ну класно, та що все-таки, не дивлячись на якісь більш-менш такі жорсткі правила всередині компанії, от є ця гнучкість, коли дійсно з огляду на те, що відбувається зараз, тут і зараз, в країні і світі, і є ось ця така пряма реакція, коли і вийдете на якісь поступки, і я думаю, що всі клієнти, які проїхалися з Бені, були раді його почухати, неправду. От, так там що... навіть були випадки, коли люди писали в коментарях, що саме з Бені автівку і чекали його, коли він приїде, бо так дуже полюбляли це авто Бені, і взагалі з ним поїздки, і фотки викладали, і відмічали. Там ще такий пес дуже файний, веселий, і він хоче така в нього порода... виглядає, ну так, стереотип є, да, небезпечний, там буль, але він такий, як няшний, так би мовити. Ну, насправді, це все одно, це правильно ви сказали, що це стереотип про те, що ці собаки якісь там агресивні чи ще щось, все залежить від господаря, який виховує. От, і про це ми будемо ще говорити в наступній нашій частині Етару, бо у мене сьогодні Етар про тварин, я абсолютно щаслива. От, давайте повернемося ще до календаря. Ось цей прекрасний календар. А де його можна буде знайти або придбати, або може якось там за донат його отримати? Що там у вас? Да, дуже такий гарний момент. Зараз це в цій студії, це єдиний на сьогоднішній день екземпляр. І він мій. Да, так. Але ми вже друкуємо велику партію. Ця партія буде доступна в грудні. На всіх соціальних мережах Онтоксі ми це розкажемо, об'явимо. Там 1 грудня ми плануємо це запустити. І так, календарі ми будемо відправляти за донат. Донати ми будемо збирати для фондів, які допомагають тваринам. Я зараз фонди, вони будуть відмічені, коли ми будемо збирати. Це буде зрозуміло, куди підуть ці гроші. Але зараз з ними ще ведуть переговори, не можу оголосити. І все, що ми, всі календарі, які ми за донати роздамо, всі гроші ми передамо цим фондам. Ми поки що заказали там 300 штук цих календарів. Ми це теж в пості це вкажемо, що є такий регламент. Але я так підозрюю, що дуже багато кому ми його показуємо. Він каже, о, я собі хочу, в мене батьки вже такі. Ну, прийдеться додруковувати це точно. Вже такі хочуть. І я розумію, що ми будемо ще його додруковувати. І, мабуть, весь 2024 рік його розповсюджувати і задоволити. Донати, роздавати. Ну, чесно, ідея взагалі шикарна, тому що зараз дійсно багато фондів, які допомагають і евакуйованим тваринкам, яких врятували там під час війни, та й взагалі, якщо вони просто допомагають будь-яким насправді тваринам, які постраждали, чи вони не постраждали від війни. Тварина – це ось та сама, я б сказала, верства населення України незахищена, яку якраз слід дуже-дуже щемко так опікуватися. Тому, що я вам можу сказати велике дякую за такий прекрасний проєкт, бо, направду, викликає і посмішку, і захват посмішку через те, що тут дуже веселі фотографії, от, з класними підписами, ну і захват через те, що
першокошти у вас йдуть в правильне русло якесь. От, та ще й дні, оце день кошенят, що тут ще таке, день шанування морської свинки, міжнародний день тигра. Ну, коротше, я реально щаслива, заберу цей календар зі студії собі додому, буду мене висіти і радувати кожного дня. А щось ще, давайте, у нас ще лишилося трішечки часу, про правила перевозки. Десь у вас вказані вони? Дивіться, да, це такий теж момент, який треба покращувати, бо правила перевезення тварин, наприклад, розмір, да, як в супермаркетах, да, там до 15 кілограмів і все, не можна далі заходити. А в нас вони, на жаль, не вказані. Але ми до цього вже йдемо, ми розуміємо, що треба якось це розділяти. Є великі, є маленькі тваринки. Але зараз ми максимально, от і цей ТР теж така, це частина цього, пропагандуємо, щоб люди вказували в коментарях, да, що за собака, який розмір. І це таке дуже важливо. Далі ми будемо розширювати цей функціонал, да, з приводу додатку, щоб там одразу запитувати, там, наприклад, породу, розмір, вагу. Ну, було б класно, да, що якщо там я везу, наприклад, когось маленького, хто їде в переносці, я собі вказала, так, їду з твариною, але вона в пластиковій переносці, і якби з нею нічого не сипеться, наприклад. Або там везу великого пса, в мене є суперпідстилка, або ну, ще якісь такі нюанси. Так, це планується, і так, наша мета теж полегшити життя тим, хто їздить з тваринкою, щоб було легко замовити, легко поїхати, і це не було там якісь конфліктів, да, з водіями. І водіям також полегшити, щоб ті, хто бажає возити тваринок, вони одразу розуміли, були готові, приїжджали, і життя водіїв і клієнтів покращувалось тільки, і не було максимально невелика кількість якихось конфліктних ситуацій. Це така наша мета і пов'язана з перевозкою тварин. Ну, і щоб хочеться побажати, щоб, знаєте, щоб і ті, хто везуть тваринок, і ті, хто їх перевозять, були задоволені своєю поїздкою. Водій був щасливий через те, що він везе когось, черепашку якусь. От, та й власник черепашки був щасливий, що водій задоволений своєю роботою в цей час. А кого от з екзотичних тварин ви точно знаєте, що возили он таксі? Знаю, що пітона возили. Це точно було козлика. Козлика? Слухайте, а як козлика везли? От його, якщо не помиляюсь, не повезли, але намагалися. Водій приїхав, а там козлик. І типу, його, всі розстроїлись. Да, але не поїхав. Ага. У нас, ну, такі кролики, шиншили, морські свинки, це взагалі така. Ну, я думаю, що це насправді щоденна історія, тому що ця малеча якраз потребує частих відвідань ветеринара і, власне, катається. Наприклад, на цій сторінці, у нас тут сторінка на календарі відкрита з рептиліями, і тут 5 рептилій, 4 – це стокові фотографії, але оця оця питон. Змія, оця така велика, ну, питон, мабуть, або питон. Да, це нашого клієнта. Це один із учасників, хто присилав свою фотографію. І ми дуже такі, коли ми збирали фотки, да, там, ми своїх собачок відправляли, там, кішки, да, але ми такі, так, о, корову присилали. Так, ні, корова, я козлика прислала. Його змія, клас. Ми такі чекали когось незвичайно. Є оці прекрасні всякі поросятка в'єтнамські, які маленькі. От, і та ж, в принципі, зараз вони, я не знаю, чи в Харкові зараз у когось є, але вони були такі так само, як і собачки. У мене на районі є у людей такий міні-піг, і це друг мого коргі. Вони такі, дуже такі. Дуже дружать, да? Ну що ж, клас. Іван, я дякую за сьогоднішній неспішний ранок. Повеселили, я думаю, що ви мене і ми разом з вами, радіослухачів, розказали про класний календар. Друзі, долучайтеся до соцмереж «Онтаксі», і ви будете знати, яким чином задонатити і отримати цей прекрасний календар. Ну і, власне, і про те, як правильно перевозити тваринок, та ж звертайте увагу на те, щоб бути, скажімо так, взаємовічливими.
Дякую, ідемо на музичну паузу. Дякую вам.